коли село окупували росіяни, Олена Іванівна знала – це ненадовго. Але дещо треба сховати від окупантів. Раптом прийдуть з обшуком. Вона сховала в банці на городі документи на будинок та інші папери. І фото онука військовослужбовця. А на іншому боці двору, за парканом, вона прикопала український прапор. Коли в село зайдуть українські військові, буде чим їх зустріти. Супергерої спротиву серед нас.